Ми будемо продовжувати далі. Тарас Семенюк приєднується до мого марафону. Аналітик і міжнародний експерт. Тараса, доброго вечора. Рада бачити. Як тільки полетіли ракети і шахеди на Ізраїль, і відбулася ця успішна атака, в Україні принаймні почали говорити, що тепер Сполучені Штати в пакеті Ізраїль, Україна і Тайвань швидше будуть рухатися. І буквально тиждень-два, і рішення про допомогу буде прийнято. Ваші оцінки, що ви читали з цього приводу, яких коментаторів слухали, чи дійсно є в цій ситуації певний оптимізм для нас? Складно прогнозувати, тому що в нас немає такого лобі, які мають ізраїльтяни в Сполучених Штатах Америки. Очевидно, вони завжди нас будуть випереджати. Нам залишається лише будувати таке лобі собі на майбутнє, якщо ми хочемо і плануємо мати такого союзника, як Сполучені Штати Америки в нашій в нашому житті. Тому тут складно прогнозувати, але очевидно, знаки часу говорять про те, що дійсно чекати, коли буде відбуватися наступна масована атака, і вже постфактум приймати рішення, що вже зробиш, треба нарешті дати допомогу Україні. Тобто краще все-таки моя б рекомендація була Сполученим Штатам Америки, звісно, грати на випередження. Це те, що завжди підкріплюється правильними діями, в плані, ми не чекаємо, коли нас будуть атакувати, коли нам будуть знищувати інфраструктуру, а вже зараз дати системи ППО, ПВО, дати зброї більше, щоб ми могли перше, як мінімум, закріпити свою лінію фронту, захищати життя наших воїнів, і, звісно, зміцнювати нашу країну. Якщо говорити про контрнаступ, очевидно, то контрнаступ без великої кількості зброї просто не обійдеться. Тому, звісно, залишається сподіватися, але знаковим в цьому випадку є, звісно, була позиція Тайваню. Пригадаємо, офіційно Тайвань зазначив, що якщо Сполучені Штати Америки будуть так само допомагати Тайваню, як допомагають Україні з такою затримкою, то острів подумає, можливо, про зміну політичного курсу і про зміну партнерства. Або буде покладатись на власні сили, або буде шукати регіональних лідерів. Я не говорю зараз тільки про Китай, я говорю про інші країни теж, типу як Південна Корея, Японія. Щоб не очікувати, коли в Сполучених Штатах нарешті вирішить політикум давати допомогу. Тому я думаю, що всі знаки часу говорять про те, що ця допомога мала би бути включена. І, принаймні, ми бачимо від головних так званих, скажімо, хотів правильне слово підібрати, не можу, скажу прямо. Про Трампа, який сказав про те, що він не проти дати допомогу Україні. Я думаю, що в цьому абсолютно весь Трамп у всій своїй красі, вони хочуть бути рятівниками України, Тайваню. Тобто вони хочуть на свою користь записати цю допомогу. Свою політичну перемогу записати, так? Дивіться, Лара, розумієте, це ж демократія. Ми ж хотіли жити в демократичному світі, а там завжди змагання за рейтинги є. Тобто там завжди сприймається щось як складова твого рейтингу, твоєї репутації. Відповідно, політичної репутації, особливо в цьому плані. Звісно, вони дбають за свою політичну репутацію, чи скоро вибори будуть. Ми маємо це сприймати не з таблеткою валідолу в руках, але сприймати це абсолютно тверезо і розуміти, що ми хотіли грати в такі правила гри. От ми і граємо. Скажи, будь ласка, може це питання майже філософське, але яку політику треба вести Україні для того, щоб у майбутньому при загрозі подібній, як сьогодні була для Ізраїлю, нам допомогли Сполучені Штати, Британія і Франція? Закрити небо. Частково я вже про це говорив. Це, звісно, будувати своє потужне лобі. Це є робота на роки. Це не є робота випадкового десанту, який приземлився на кілька тижнів в модних кросівках інколи і намагається когось десь в чомусь переконати. Це є робота системна, рутинна. І я знаю 100% майже, що така пропозиція була неодноразово. На Банкову приходила така пропозиція. Від самих навіть американців навіть рекомендували. І це були республіканці. Давайте будемо заходити через всі канали комунікації, але не тоді, коли припікає, а системно. Тоді, коли не припікає, але, звісно, ти розумієш, що це важливо. Лара, це про стратегічне бачення.
ким ми хочемо бути, хто є наш союзник. Ну і, звісно, покладатися на власні сили, будувати своє. Ми не можемо постійно надіятися, що хтось десь буде вирішувати наші проблеми. Ми вже пройшли цей досвід негативний, коли ми практично вирізали всю свою армію в технічному плані. Ми літаки порізали, зброю віддали, продали, ракети віддали, які зараз нам прилітають за спину. Відповідно, ми маємо, це є наш досвід, на якому ми маємо навчитись і більше цього не робити. Ми зараз в такій ситуації, що ми закладаємо фундамент для майбутніх наших поколінь. А в цьому випадку мені правдаться слова Залужного, який казав, що ми маємо зробити все, щоб війна не передалася у спадок. А це означає не тільки міцний фронт, а це означає розвиток економіки, військово-промислового комплексу і те, що ми називаємо позицією нашою. Ми не йдемо в Європейський Союз заради того, щоб поставити собі галочку політичну, а ми йдемо тому, що ми знаємо, що ми Євросоюз без нас неможливий. Сильний Євросоюз без нас неможливий. А це вже позиція, це вже суб'єктність, це вже розуміння того, хто ти є і для чого ти на цій землі живеш. Якщо ти не розумієш, звісно, сусіди тобі пояснять. І це не тільки східні сусіди, але й західні. Ну, от сьогодні ми багато говоримо про дипломатію. Дипломатична відповідь Ірану має бути в важливих країнах для України, таких як Чехія, наприклад, і Британія, досі немає послів. От я могла би ще іншу низку країн називати, але давай поки що про ці дві країни. Чеська ініціатива, ми її аплодуємо, але це чеська ініціатива, яка дипломатично з боку України не підштовхувалася. Там немає посла. Чехія просто розуміє всі ризики для континенту, тому нам вирішила допомагати. Ну і так само Велика Британія. Був анонс, що туди їде Залужний. Поки що інформації, що він там немає. Останнє, що ми про це читали, що він готується їхати в Британію послом. Що ти, по-перше, про це чув? І які твої коментарі щодо дипломатичного напрямку? Щодо Британії, мені, ну, в принципі, те, що я не знаю, наскільки це є правдиво, але джерела говорять про те, що це не є якась свідома затримка, це є питання бюрократії. Адже агремати погоджує король Великобританії, відповідно, мабуть, або не було нагоди, або в короля, наскільки ми знаємо, проблеми зі здоров'ям, можливо, суто природній фактор. Я не думаю, що Британія би могла гальмувати, скажімо, призначення Залужного. В принципі, це виглядає як, ну, доволі такою, як на мене, трохи дивною історією, якби це було. Тому мені видається, що це є всього-навсього питання часу. А щодо послів загалом, Лара, це є питання стратегічне теж, так само, як розуміння того, якою ми є країна для Європейського Союзу, або навпаки. Також ми маємо ставитися відповідально до дипломатії, ми маємо виховувати дипломатів. І такі є можливості. Не призначати на ключові посади послів в ключових країнах наших друзів, звільнених чиновників. Тому що це вже негатив. Ми вже заходимо, ми вже пропонуємо людину, наче, знаєте, таке відкріпний талон. Тобто не в дах призначаємо на позиції послів. І від цього таке ставлення до нас потім відбувається. Ми маємо це чітко розуміти, що якщо на посаді посла не працює професійний дипломат, який може сформувати свою команду, який знає, скажімо, як працювати в цій країні. Ми діла не будемо. Ну, тобто наша дипломатія завжди буде відставати. Ми будемо послуговуватися послугами сильніших країн, які мають сильні школи дипломатії. Так? Це і Німеччина, Франція, очевидно, Британія, Сполучені Штати Америки, ну і, звісно, Росія. Росія теж має дуже сильну школу дипломатії. Це треба визнати. В цьому плані я розумію, що ми маємо плекати своє, виховувати свою національну школу дипломатів. Чомусь свого часу вона була десь поставлена на паузу, тому ми пожинаємо зараз такі плоди. Ну і є, звісно, не без того, що українські дипломати докладають титанічних зусиль сьогодні для того, щоб про Україну чули, про Україну не забули, ну і щоб ми мали допомогу з боку тих країн. І в цьому є заслуга сьогоднішніх дипломатів. Звісно, це за це
як то кажуть, їм велике спасибі. Але майбутнє, очевидно, дипломатії є саме в наших руках. Знову ж таки, якщо ми не будемо будувати свою дипломатію, за це зроблять наші сусіди. От вчора було заявлено, що Німеччина нам терміново постачає один Петріот. Ми дуже за це вдячні. Сьогодні Шольц зустрічається з лідером Китаю. Почався його китайський візит. І я нагадаю, що деякий час тому Блінкен говорив, що Китай допомагає Росії у масштабах, що викликають занепокоєння. От у цій конфігурації Німеччина допомагає нам, Китай допомагає Росії. Тема України на цій зустрічі як звучатиме? Як ти вважаєш? Постараюся так, щоб максимально зрозуміти. Це дуже скомпліковане питання, це є дуже складне питання, тому що Шольц не їде домовлятися про щось з Сі Цзіньпінем, а це є, скажімо, закладається, можливо, наступної мирної конференції, яку може запропонувати Китай. Що я маю на увазі? У нас в Швейцарії буде відбуватися мирна конференція на основі мирного плану президента Зеленського, формули миру так званої. І там буде понад 100 держав, але не буде Росії. Тобто це не буде повноцінна мирна конференція. Це буде, скажімо, зібрання однодумців, коаліції, можемо так назвати. І це дуже важливо з точки зору масштабу самої коаліції. А вже заявлено сьогодні, що це буде понад 100 країн. Тобто більше половина людства буде обговорити формулу миру президента Зеленського, і, очевидно, її будуть підтримувати. Тобто тут навряд чи будуть якісь сюрпризи. Натомість нам важливо, щоб в цьому фінальному комюніке не були загальні фрази, які ми вже чули. Про державний суверенітет це зрозуміло, про підтримку України зрозуміло. Але інструменти, які може ця конференція запропонувати для, власне, скажімо так, завершення війни і збереження державного суверенітету нашої держави. Маємо закінчувати, Тараса. Дякую, спасибі. Я щиро вірю в те, що ці інструменти будуть напрацьовані, тому що іншого виходу немає. Тарас Семенюк, аналітик, міжнародний експерт, був у цій частині інформаційного марафону. Ще раз дякую за інтерв'ю.